аби передати красу природи та оточуючого світу, на чому тільки не малюють художники. Казкових істот, фантастичних птахів та квіти почав зображати на воді вінничанин Валерій Брезденюк. Чиста вода, фарби і фантазія, здається, цього досить, аби зробити живий малюнок. Але насправді така анімація – досить складне мистецтво. Ербу в Україні з'явилось порівняно недавно. А Валерій став одним із перших в місті, хто взявся опановувати турецьку техніку малювання. Півтора роки він розробляє власні технології, аби досягти досконалості. Найважче, каже Валерій, примусити фарби триматись на воді. Зараз треба підготувати краски, бо вони дуже щепетильні. Можуть малювати, можуть не малювати. На водній поверхні фарби утримує спеціальний компонент. Аби вони були більш слухняними, потрібна точність і повна зосередженість, каже художник. Особливо, коли малюнок переноситься з води на папір. Самі картини – це як состояння душі. І коли ти її малюєш, викладаєш на воду, на всі краски, відтінки свого внутрішнього миру. І це дуже допомагає віддати свої почуття через картини і показати другим. Чудернацькі квіти та портрети Валерій створює в техніці ербу. Сьогодні витрачає на малюнок всього 10 хвилин, аби набити руку, в день робив по 20-30 картин. Музою художника стала власна дочка. Дівчина не тільки підтримує захоплення батька, а й контролює весь творчий процес. Я дуже позитивно відношуся до його такого захоплення, тому що вважаю, що ні в якому віці немає таких обмежень, якихось, коли можна починати розвивати свої якісь творчі здібності, відшуковувати якісь нахили в собі, розкривати свій талант. Зараз в галереї Валерія Брезденюка півтисячі різноманітних картин. Художник переконує, вони ще далекі від досконалості, тому мріє побувати в Туреччині і там пройти майстер-клас у віртуозів водяного живопису.